Друзі, вітаю на магії рослин. Знаходжуся в Дніпропетровській області і помітила проблему на туях. Є ось такі сухі гілочки, дуже легко відривається хвоя. Ми бачимо, що вона суха. І таке можна побачити як на туях, так і на кипарисах, і на кипарисовиках. Це працює шкідник туєвий лубоїд. Його ознака, що отут зверху є кругленький отвір, це він прогриз гілочку, і є вирогідність, що знаходиться зараз всередині рослини в гілочках. Як зрозуміти, є він чи немає? Загинув цей шкідник чи не загинув? Ну, якщо ви вже місяць, як не робили жодного оприскування, не захищали рослини інсектицидом, то шкідник, скоріш за все, знаходиться всередині туї. Якщо була обробка 3 тижні тому, навіть місяць тому системним препаратом, то є вирогідність, що шкідник прогриз гілочку, сам загинув, тому що хвоя була отруєна, і він мертвий. Навіть можна гілочку, якщо ви там розкриваєте, можна побачити мертвого цього жука. Він такий чорний, дрібний. Але якщо не було оприскування, потрібно боротися, і одне оприскування інсектицидом не допоможе. Потрібно зробити 2 оприскування з інтервалом 7-10 днів. Препарати обираємо системні, які спрацюють при досить високих температурах. У нас, наприклад, зараз тут плюс 30 ввечері. Спрацює препарат Ампліго, Кораген, Каліпсо. Це на вибір. І потрібно ще пролити під корінь. Це для того, щоб вбити шкідника, якщо він всередині вже рослини. Препарати, які ми проливаємо, розчин, це може бути Актара, Праванта Максі, Антихрущ. Ну, тобто такі препарати, які пролили, і вони, розчин піднімається по судинам вверх по рослині і захищає її всередині. Важливо правильно розрахувати кількість цього розчину на рослину. Якщо це туя більше 2 метрів, то потрібно мінімум 15 літрів розчину. І я б ще додала калійні добрива, тому що калій зміцнює рослину. Хто заплутався, як обробляти, що за чим? У мене є комплекс, я його розробила з власного досвіду. Надаю друковану інструкцію, надаю препарати. Можна замовити цей комплекс. Всім дякую за увагу. Посилання на комплект залишаю в описі під відео. А ви можете в коментах поділитися, якими препаратами ви справляєтеся з туєвим лубоїдом.